Макс не міг наважитися до мене доторкнутися, тому я перше взяла його за руку. Він весь тремтів, але мені не було від цього смішно, швидше навпаки. Цей стан передавався, і я сама почала боятися його. Не знаю, на що люди здатні в таких ситуаціях. Мені хотілося йому допомогти, я відчувала, що він мене сюди покликав не для сексу. Він боявся дівчат, і йому потрібна була допомога психіатра. Я сьогодні була його практичним психіатром. Прийняла на себе цю місію. Він був паралізований, просто не міг рухатися. Я дуже ніжно робила йому масаж, він все більше і більше тремтів. Все пройшло, напевно, лише після того, як ми таки переспали. Я постійно казала йому щось підбадьорливе, але відчувала, як це одночасно і заспокоювало, і ще більше нервувало його. З одного боку він заспокоювався, бо коли переживаєш, що в тебе маленький, а дівчина робить комплімент, ти заспокоюєшся, але це такий делікатний комплімент, що досить швидко приходять сумніви, ти від них не маєш куди сховатися. Сумніви тебе мучать і не дають зосередитись на крутості твого власного члену, на хорошому відгуку про нього щойно прослуханому. Тому що жінки в цьому суспільстві повії. Вони повії, так тебе вчила мама, так кажуть у школі і в інституті. Що ти вдяглася як повія, що ти ходиш гуляти вночі, ти що шлюха? Вони всі шлюхи, запам'ятай хлопчику, вони щодня сплять з ким попало. Вони всім роблять такі компліменти. Все, чого хочуть жінки, це лише твоїх грошей. Запам'ятай хлопчику, кажуть тобі голому на медогляді у військкоматі. Вони не можуть нічого хотіти, ану випрямся, тебе жодна дівчина не полюбить, каже тобі хірург. Цілком голому і тремтячому в холодному кабінеті.